Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 25 жовтня 2013 року, п'ятниця. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'ять у наступних святих – мучеників Прова, Тараха і Андроніка та преподобного Косми, святограця, єпископа Маюмського і творця канонів. Святий Косма був родом з Єрусалима. Після смерті батьків хлопцем заопікувався батько святого Івана Дамаскіна. Він забрав хлопця до себе в Дамаск, де під проводом учителя ченця Косма разом зі святим Іваном вивчали святе письмо та різні церковні науки. Після закінчення навчання обидва юнаки пішли до Єрусалимської лаври святого Сави. І там постриглися у ченці. У час іконоборства товариші відважно обороняли правдиву віру від єретиків. У 734 році Косма був висвячений на Маюмського єпископа. Він, як добрий пастир, дбайливо управляв своєю єпархією. Косма був автором гарних церковних пісень і канонів на Господні та Богородичні свята. Косма був мужем покірної та лагідної вдачі і проводив своє життя у молитвах та постах, у нічних чуваннях. Уснув 781 року. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Луки з 4 глави, з 22 по 30 стишок, в яких є такі слова. Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили, чи ж він не син Йосифа? А він сказав їм, ви певно скажете мені цю приповідку, лікарю вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі зробити й тут, на твоїй батьківщині? Він же додав, істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре в своїй батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як закрилось було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в краю Сидонським, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея. Однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву, і уставши вигнали його геть за місто, і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі. Всі в синагозі наповнилися гніву. Така реакція на слова Ісуса, які Він сказав до народу. Чому ж вони обурилися? На це запитання є відповідь історичної причини богообраності єврейського народу. Євреї вважали себе єдиними гідними людьми на землі, а всі інші народи – недосконалими, більше подібними до тварин. До цього додати, що і сам Бог опікувався ними. В Євангелії Ісус наводить їм до прикладу вдову із сином краю та сирійця Наамана, до яких Бог посилав пророків, і це був добрий докір їхній гордості. Як на вашу думку, чи знайшов би Христос у наших храмах таких самих поривів гніву, коли б заторкнув нашу гордість та виключність у Божому плані спасіння? Бачачи приклад сьогоднішнього Євангелія, вартує і нам замислитись, чи справді Христос прийшов на землю, щоб спасти нас, або ж Він прийшов заради того, щоб ми Йому вказали, кого Він має спасти. Милосердя звільняє людину від егоїзму та відкриває її серце іншим. Томіслав Іванчич. Нехай Бог миру, що підняв з мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса Христа, зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи у вас те, що Йому любе через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні.